сьогоднішнє 1 вересня, воно зовсім інше. Покажіть, будь ласка, як воно виглядає у Харкові. А от зараз покажіть, будь ласка, Льош, якщо можна, школу, яка ледь не єдина в цій школі у Маріуполі. Прямо на підході до неї, Льош, якщо можна, покажіть. Прямо на підході до цієї школи стоять вантажівка з військовими, які оглядають кожного школяра, кожного з батьків, і, звісно, жодного щасливого обличчя там важко побачити, ніякого свята. Свята освобождення, свої ж дії називають росіяни, праздник освобождення. І вся ця атмосфера відчаю, небезпеки передалася, звичайно, і депутату Держдуми, точніше Держдури, куратору міста Дмитрію Сабліну. От так от.